Кременчука до деінституалізації закладів. І це на меті у нас є програма. Ми планували на цей рік 4 заклади реорганізувати шляхом об'єднання. І це є в плані. Чому? Чим це зв'язано? І чому депутати і комісія освітня, от я, наприклад, якщо на освітній комісії навіть не чув про це. Я взагалі тільки почув від Анатолія Миколайовича. А мене колектив з Мировицького, вони турбуються про свою роботу, просто хто, з ними ніхто ні про що не говорив. Так ми завтра будемо обласною власністю. Ми завтра будемо скорочувати, ну щось таке.